Французький велогонщик Франсуа Жіссі розбився на смерть при підготовці до встановлення нового світового рекорду швидкості на велосипеді. Інцидент стався на закритій злітно-посадковій смузі в Мюншус у департаменті Верхній Рейн. Під час чергового тренування Жіссі не впорався з керуванням і вилетів з траси на швидкості близько 300 км на годину. Медикам не вдалося його врятувати, він помер від отриманих травм. Поліція почала розслідування. Жіссі став відомим у 2014 році, коли встановив рекорд швидкості на велосипеді 333 км на годину. Гонщик використовував реактивний велосипед, який зібрав сам. Зараз він збирався побити власне досягнення. Жіссі планував розігнатися до швидкості 400 км на годину. У Лівані 6 квітня вперше за останні 9 років проходять парламентські вибори. Вони відбуваються за новою пропорційною системою, прийнятою після тривалих суперечок і пошуків компромісів. Відтепер депутатські мандати розподіляють між списками кандидатів пропорційно голосам, поданим за відповідні списки. У Ліванській республіці сподіваються, що це дозволить вдихнути нове життя у політичні структури, де еліти не змінювалися з часів закінчення громадянської війни 1975-90 років. Великі надії на нинішні вибори покладають незалежні сили, які прагнуть пройти в парламент. Хороші шанси мають кандидати ісламського руху Хезболла, яке США і низка інших країн вважають терористичною організацією. Більшість місць у ліванському законодавчому органі зараз належить руху майбутнього на чолі з прем'єр-міністром Саадом Харірі. У Новій Зеландії біля міста Роторуа на фермі утворилося гігантське провалля, яке отримало назву Томо. Довжина розлому 200 метрів, а глибина 20. Його виявив місцевий фермер Колін Тремейн. Він сказав, що це сталося після тривалих злив. Це вже дев'яте провалля, яке з'явилося у цьому регіоні впродовж останніх років. Новозеландський вулканолог Королівського науково-дослідницького інституту Бред Скотт зазначив, що нинішній розлом втричі більший, аніж будь-який інший, вивчений ним раніше. Томо викликав інтерес учених, оскільки стало ясно, що він сформувався над кратером древнього вулкана, який востаннє вивергався 60 тисяч років тому.